Заради утримання влади Зеленський і його оточення готові на все, що завгодно. У тому числі і наведення військового стану з політичних мотивів. Вони роблять все те саме, що колись робила попередня влада. Коли тодішній президент вніс закон про воєнний стан виключно з однієї причини, щоб перенести президентські вибори. І все. За моєю інформацією, Зеленський планує на РНБО 1 грудня ввести військовий стан в Україні. На 2 місяці. Робиться це з однією метою. Контроль за ЗМІ, тому що військовий стан – це абсолютне обмеження всіх конституційних прав громадян. У тому числі на свободу слова, на власність, на демократичні мітинги, на будь-які публічні заходи. Тому я вважаю, що вони зараз абсолютно, я знаю реально, вони розглядають цей варіант запровадження з 1 грудня військового стану в Україні. Тому що сьогодні люди збираються і протестують по державній зраді, по злиті операції «Вагнергейт». Люди сьогодні ходять на ефіри, висловлюють свою позицію про економічну політику влади, про міжнародну політику влади. Введення військового стану дає можливість владі взяти під контроль ЗМІ, заборонити масові акції протестів громадян, обмежити конституційні права громадян, обмежити їхнє право володіння, розпорядження і управління своєю приватною власністю. Тому я не виключаю, що влада Зеленський і його влада заради збереження влади, заради того, щоб припинити заслужену критику на свою адресу, заради того, щоб заборонити українцям відстоювати конституційні права громадян і вимагати справедливості в розслідуванні, в тому числі державної зради по Вагнергейту, вони запровадять військовий стан, щоб повністю обмежити а привід, ці який Олег Олегович? Права. А дивіться, привід. От привід стосовно приводу. Вторгнення Російської Федерації. Я на секунду, от дивіться, привід. От зараз просто пан Ляшко говорить, а я собі прокручую ефір минулого четверга, згадаю Ангеліна, згадайте, пан Ляшко, з Америки, з Вашингтону включається на 1+1 Буданов і розповідає про те, що готується Майдан на зиму, і це спецоперація Росії. Щоб запобігти Майдану. Але все одно має це бути логіка. Офіційний привід, Олег Валерійович. Це офіційний привід ми зараз з вами чуємо кожен день. Концентрація російських військ на кордоні і січень-лютий, як стверджує керівник управління розвідки військової, якого, до речі, поставив Зеленський. Вони стверджують, що на січень-лютий російська агресія. Під приводом підготовки до російської агресії запровадження військового стану. Я не виключаючи російської агресії, ця агресія вже триває. 8-й рік. У нас окуповані території, Донбас, Крим, російські війська на Донбасі. Тому коли вони розказують, що буде російська агресія, хай протруть очі. Російська агресія в Україні вже 8-й рік. І не тільки військова російська агресія на Донбасі, а й економічна російська агресія, енергетична російська агресія, міжнародна російська агресія, гібридні всякі елементи гібридної війни Росії. Вони тривають 8-й рік. Тому я розцінюю всі ці заяви і намагання Зеленського вести військовий стан виключно з однією метою. Тою розправа з політичними опонентами, розправа із свободою слова, заборона українським громадянам використовувати свої конституційні права на захист демократії, на захист свободи слова, вимоги українських громадян відповідно до конституції, щоб влада була чесна і не корумпована. Пан Ляшко, ця нечесна, корумпована влада хоче обмежити конституційні права громадян, увівши військовий стан, використовуючи для цього номінальні приводи. Але давай.